Через впровадження реформи децентралізації на адміністративно-територіальний устрій районного рівня Закарпаття чекають суттєві зміни. Будуть створені нові адміністративні одиниці, повіти це будуть чи округи – ще невідомо. Експерти почали напрацьовувати ідеї ще влітку 2019-го. Тоді ж в Мінрегіоні підготували нову модель України. Закарпаття у тій схемі було представлено 4 районами – Ужгородським, Мукачівським, Хустським та Тячівським. Також кількість пропонували і експерти адмінформування Закарпаття за участі експертів громадської мережі публічного права та адміністрації ЮПЛАН. Рахівчани тоді обурили з такою моделлю, адже себе на карті не побачили і на сайті президента України зареєстрували петицію про збереження Рахівського району. Пізніше, за словами тячівських депутатів, до них надійшла інформація про те, що до Кабміну України надіслали лист Закарпатської ОДА з пропозицією об'єднати Тячівський з Рахівським районом з центром у місті Рахів. Від обласної адміністрації за підпису Галаса було направлено листа на підставі від районної ради Рахівської. Значить, і таким чином вони Тячівський район, якби, я так розумію, не внесли цю карту і планували зробити Рахівський район. Була створена певна конфліктна ситуація, це коли, без відома колишнього голови Закарпатської ОДА Ігоря Самійловича Бондаренка, відправили лист, якому вносили проєкт про Рахівський, про об'єднання двох районів з центром у Рахові. Хоч географічної моделі не було, та сама думка про те, що в процесі ліквідації та укрупнення районів Тячівщина може бути розділеною або ж приєднаною до інших адміністративно-територіальних одиниць, вселила стурбованість у місцевих жителів та районних обранців. Тому в жовтні 2019-го тячівські депутати утворили міжфракційну групу «Збережемо Тячівщину». Підготували і відправили відповідне звернення президенту України, Кабміну та в інші державні органи. Звичайно, це нас турбувало, ми створили дану групу, написали звернення. Лист, яким відкликалася та пропозиція. Натомість нас було запевнено в підтримці позиції про збереження двох районів – і Тячівського, і Рахівського. Однак публікація від 6 березня на офіційному сайті реформ децентралізації дає можливості знову ж таки викликала невдоволення у тячівців. Адже за останніми пропозиціями експертів Центру політико-правових реформ мапа Закарпаття виглядає так: Ужгородський, Мукачівський, Хустський та Рахівський райони. Тячівського, як бачимо, на карті немає. Відтак депутати Тячівської районної ради на 26-й сесії прийняли нове звернення до керівництва держави та області та почали формувати нову робочу групу, діяльність якої спрямовуватиметься на вирішення цієї проблеми. Направимо листа на Кабінет міністрів, на президента, на Верховну Раду і на обласну адміністрацію, щоб нас вислухали і підтримали. Ну, є в нас 26 тисяч підписів, підписи живі збираються ще по сільських радах. Крім того, якщо дозволите, Василь Йосипович, крім того, я пропоную вже розпорядженням створити комісію, групу, точніше, де би зайшли представники різних груп, фракцій, з тим, щоб провести візит до виконуючого обов'язки голови Закарпатської обласної державної адміністрації, б. Зустрітися з народними депутатами, в. Зустрітися з представниками Рахівщини. Я підтримую таку пропозицію. Ми Рахова не трогаємо. Треба нам боротися, щоб не тягнути одеяло і не ставати в полеміку. А я думаю, що буде ставати в полеміку з Рахівським районом, там трошки буде реактив, я знаю, і можемо програти в даній ситуації. Так що нам би потрібно активізувати, я у нас громадські активісти, ради всіх підключити. На думку депутатів та загалом громадськості, яку вони представляють, Тячівський район має всі підстави, щоб залишитись окремою адмінтерординицею. Один лише факт того, що Тячівський район за чисельністю населення є найбільшим сільським районом в Україні, де проживає понад 175 тисяч осіб, є вагомою підставою відстоювання його як окремої адміністративно-територіальної одиниці в процесі реформування. Тячівський район – це один із самих великих і густо заселених. У нас проживає більше 170 тисяч населення. Якщо брати віддалені, так, у нас є такі села, як Лопухово, Красна. Звідти людям і до Тячева далеко, чесно кажучи, їхати. А якщо врахувати, що їм потрібно буде їхати до Рахова, це дуже далеко. Перше, це один з найбільших сільських районів, усталені відносини. На це треба зважати про проведені адміністративно-територіальні реформи. Відповідна розвинута інфраструктура для збереження. І саме головне, що це бажання мешканців.
Чи дослухаються до жителів Тячівщини, говорити поки рано. Як і за словами заступника міністра розвитку громад та території України В'ячеслава Негоди, поки рано говорити, де і скільки районів буде. Адже фінальне обговорення кількості адмін та родинець відбудеться орієнтовно в квітні. Та тячівці часу не гають, а роблять все можливе, щоб район не зник з карти Закарпаття і України загалом. І в силу історико-географічних та інших особливостей продовжив існувати як окрема адміністративно-територіальна одиниця з центром в місті Тячів.